кіберспортом. Ми ставимо на кіберспорт, бо це більше, ніж гра. Це наша реальність, де паралітер має сенс, де міраж – це хедшоти, фраги та дві хвилини боротьби і лише потім ілюзія, де персонажами керують герої. GGBet. This is real. Що ж, друзі, вриваємося на другу мапу. Outsiders проти IHC, мапа Overpass. Пістолетний раунд. Цю карту обирали росіяни. Тож будемо дивитися. Зараз вони ведуться в серії з рахунком 1-0. Вони перемогли на Inferno в близькій боротьбі з рахунком 16-13. От там трошечки не вистачило IHC, щоб дотиснути. Ну, тут, можливо, все ж таки вдасться перемогти. Annihilation, є два, є... Ні, все ж таки два, мінус у третій робить скор. Джейм та Кікард. Двоє проти п'ятьох. І цей раунд, мені здається, виграти буде практично неможливо. Тут байтять і, власне, так. Кікард останній, інформація по ньому є і... Бартак ставить крапку, точніше Барт, вибачте. Це 1-0. Це 1-0 для IHC. Барт з Фамасом. Ой, розпікав лише на один мінус. Фейм розмінявся, Бліц робить тріпл кіл. Ну і Джейм останній. Ось і він. 2-0. Непоганий старт для IHC. Давайте подивимося на коефіцієнти від нашого партнера GGBet. 1-0-8 на Outsiders та 7-61 на IHC. Це на перемогу в Best of 3 матч. Ви ж, друзі, будь ласка, не забувайте, що за промокодом MC ви зможете отримати 200% бонусу на свій перший депозит. Тож переходьте по банеру в описі трансляції. А ми продовжуємо. Перший байраунд від Outsiders. 5. Ні, не 5, 4. АК-47. Фліт грає з Галілом. Тримає хаєшку на мінус 22 хп. Не дуже приємно. Ой, помітив на воді. Помітив Барта на воді. І Кікард, звичайно, ще вийде і дасть в голову. 5 на 4. Початок серйозний. Секунди. Ну, Outsiders в своєму стилі. Нікуди не поспішають, грають на нервах своїх опонентів. Час від часу і на своїх так само. Кайрон. Мінус по текно. Бліт розмінюється. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти твориш, друже? 2 на 4 залишається Annihilation та Скор. Вони обидва на бепленті, але... Роботи тут дуже багато, і робота, ну, скажімо, прямо дуже брудна. Бомбу все ж таки дали поставити. Флешка полетіла, врив від скора, робить один мінус, розмін миттєвий. Ну, куди йде Annihilation? Я не можу зрозуміти, для чого IHC йдуть на вибивання в такій ситуації? Якщо можна просто було не йти і реалізувати цю ЕМ-ку... Зараз, трохи пізніше, повибивати з її допомогою трохи економіки. Відповіді на ці питання будуть в пост-шоу. Говорить Монголія.
А поки що ми маємо спостерігати далі за розвитком подій. Ой, скор. Ай-яй-яй, боляче. Ой, як боляче. Ледь не єдина М-ка в команді залишається на 15 хп. А тут ще й бліца перевіряють. Барта вбили, бліца вбили, бепленд майже вільний. Техно, до речі, не чекнули, але зараз мають. Угу. Все, інформація досліджена, використана. І, власне, бомба встановлюється. Анігілейшн та скор цього разу все ж таки будуть сейвити. Розумієш, що не так же й багато в них шансів на перемогу в такій ситуації. 15 хп у скора, анігілейшн 100 хп, але зі скаутом проти 5 гравців аутсайдерс. Тим паче, ще й дефускітів немає. Що ж, п'ятий раунд починається. 2-2 СОХС є. Решта гравців грають з юспами. Скор. Ой. Як не залетіло. Просто жесть. Ми бачимо, що всі влаштували засідку. Вони влаштували засідку на пленті Б. І Фліт лише зараз помітив першого. Це бліц. У нього юсп та дим. А власне, більше тут нічого зробити, мабуть, і не вийде. Кікард перевір... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! І він стоїть з ножем! Техно! Зарізав! Фліта перестрілює, залишається один проти двох. Один на один, Техно! 4 хп! Один на один проти Фейма. Він йде через шорт. Техно має це розуміти. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, бомба лежить. Ой, Техно. Ой, не найкращу позицію займає, чесно кажучи. Але в нього немає інфи де Фейми. Це єдина позиція, в якій Техно буде відчувати себе безпечно. Бачить спину. Ай, який неприємний таймінг. Ось і Фейм, і ось він і раунд, і мені Техно, це просто жесть, покажіть нам це на реплеї. Ой-ой-ой, я теж ще такого не бачив, друзі, це просто нонсенс. І він перевіряв цей кут, але не доперевірив. Ай-яй-яй, і нам не покажуть реплей? Дивіться, пропустив Кікерта, пропустив Кайрона. Побачив гравця з бомб, просто біжить за ним, взагалі пофіг. Ай-яй-яй. Отак от виграються фул еко раунди. Але дивимось далі.
Техно, ой, його нашили до 1% здоров'я. Ось це не дуже приємно. Чесно кажучи, віддає ледь не усі свої гранати тіммейту, щоб... Щоб вони просто не зникли після смерті. Бо смерть вже близько, відверто кажучи. Кікарт. Спіймав Барта. Ну що тут взагалі? Я іще, ну просто у напівпозиціях. Причому усі були на бепленті у напівпозиціях. Не очікували такого різкого виходу. А він стався. Джим встановлює бомбу. Рахунок стане 3-3. Айчі на вибивання не підуть. І дякую. Хоча дивіться, там скор йде грати доволі агресивно. Анігілейшн. Мінус фліт. А тут ще й скор може вбити кікерта, але ні. Якби вбивав кікерта, до речі, можна було б йти на рітейк. Насправді кажучи. Що ж, ну техно так, як і було сказано. 1% здоров'я, сейвить на лонзі. Анігілейшн. Знаходиться на кульках. Тактична пауза від HC. Перед форс раундом. Ну, тут має бути форс, насправді кажучи. Що ж, Бліц грає з ЦЗ-шкою. Це єдиний пістолет в команді IHC. Кікард його вбиває. Джейм прикриває, вбиває Барта. Як класно зіграно командою Outsiders в цьому моменті. Ну, погодьтеся. У IHC не було шансів. Буквально. Тож грають далі. Хлопці з нападу. Техно продовжує грати на бочках. До речі, можливо, цей момент зараз не дуже читається, тому що тут був молотов. І це дійсно так, його не перевіряють. Хаєшка летить на воду, і зараз, по суті, можна було б спіймати дві спини. І, ну, до речі, два фраги Техно робить. Можливо, зробить третій. 49 хп. Це насправді не так вже і мало. Ось там хаєшка полетіла по фліту, по Джейму, неважливо. Скор буває фліта, і це буде раунд для HC, судячи з усього. Хоча 3 в 5 були. Були 3 в 5, але фейм виходить на порожній аплент. Питання лише полягає в тому, що робити Джеймові. Бо він в коннекторі, йому йти ну, доволі довго, чесно кажучи. Скор. Оп, важливий момент. Фейм виграє цю дуель. В раунді з'являється інтрига, хоча, насправді кажучи, вона з'явилася вже давно. Бомба встановлюється на дефолті. Фейм дає шанс, але лише один. Анігілейшн ним не скористувався. У Техно була ще можливість виграти цей раунд, але цього не сталося. Господи. Будучи в більшості з самого початку, отримавши меншість, аутсайдерс виграють. Ну, отак буває.
Пауза від Outsiders тепер. Полетіло. Повністю економічний раунд від монголів. Ніяк у них не клеїться гра за захист. Абсолютно. Абсолютно. Здається, що жодного девайсного не виграли. Ой, хаєшка. Уф, Барту. Барту прилетіло непогано. Що-то ще сказати. А флітові як? В голову здігла ставить техно, він це любить, він це вміє. І все ж таки, ось він потрійний буст. Ну, майже. Пострибали тут один на одному. Гравець в коннекторі Кайрон мав це чути. І мав віддати належну інформацію своїм однокомандникам. Є мінус по бліцу. А тут Техно загуляв. Фейм його впіймав. І 4 на 3. Outsiders знову у більшості. Фейм вбиває Бартака. Падає Annihilation. Ну і Скор вже, звичайно, не дасть втекти, але... Ось якось так. Все одно раунд виграється командою Outsiders. Рахунок стоїть 5-3 на їхню користь. Що тепер у IHC з'являються девайси. АВП, 4 М-ки. Outsiders, насправді кажучи, нічого такого сильно і не змінюють. Кікерт грає в воду. Опа, фліт грає коннектор, але позиції у IHC змінилися і стали більш неочікуваними. Тут ще й Джейн не влучає простий шот. Тож тепер Outsiders мають грати ситуацію 3 на 5 проти 5 фулових опонентів, але з мінімальною кількістю гранат. Тим паче, подивіться, тут фейм виходить через лонг на плент. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і знову ж таки, жодного ХП знести не зміг. Кайрон, перший гравець нападу, хто зміг відзначитися кілом в 9-му раунді. Але роботи попереду ще дуже багато. Не знаю, щось з Джеймом в цьому раунді якась халепа повна, на мою думку. Двадцять секунд. Кайрон, ну, залишається сейвити, бомби в нього немає. Гроші начебто і є, і, до речі, якби він загинув, він би зміг закупитися досить непогано. Але в нього 300, він може дропнути флітові калаш тепер. Ну, так, наприклад. І сам зіграти ще й докупити собі гранат. Якось так. Якось так воно і вийшло. Це ж такий повний бай від Outsiders ми бачимо.
Влетіла хаєшка на буст. Дві хаєшки. Це не на буст, а на капітана. Але тут нікого нема. Нікого нема. Вода під контролем монголів, до речі. Це важливо відзначити. І ось так от працює снайпер команди захисту. Мінус по кікарту. Тепер доведеться відійти. Бомбі так точно. Бомба у нас це Джейм, як ми бачимо. Одиничка на радарі. Ой-ой-ой, ще й мінус фліт. 25 секунд. Виходить спиною на Скора. Скор ще й вбиває фейма після мінусу по Кайрону. Ну і Джейма, звичайно ж, не хочеться відпускати. Джейм розуміє, що за ним вже виїхали. Тож треба протриматися трошки більше, ніж 8 секунд. Спробують затиснути Джейма. Він просто ховається за стіночкою. І, опа, після часу вбивають Джейма. В нього залишається $100. Робіть висновки. Робіть висновки. Показала нам невеликий ріплей попереднього раунду. Ой, по фліту залітає дуже боляче. Анігілейшн прочитав цей стрибок від фліта. Скор вбиває кікарта. Знайшов бомбу, до речі. Знайшов Джейма. Розумію, що з іншого боку від Джейма має бути Кайрон. І Кайрон начебто хотів заховатися, а потім передумав. І, коротше кажучи, фейм останній. Не думаю, що йому тут дадуть шанси. Тим паче, коли у фейма водяний пістолет. 6-5, отак от неочікувано. Айці виходять вперед. Ну, не знаю, можливо, для когось очікувано. Особисто для мене ні. Тим паче після такого початку. Тим часом в паралельному матчі закінчилася перша половина другої карти Fnatic Mibr. 9-6 перемагають Fnatic. На своєму виборі, також, до речі, на мапі Overpass. Чвіна за коннектор. Бліц проти фліта. Ой-ой-ой, кікер вбиває техно. І фліт побачив руку, залишив червоним свого суперника. Ну і, звичайно ж, інформація тепер є у Outsiders. Якісь ще переваги також, ну перевага по живій силі, як мінімум. Подивіться, що робить Фейм. Він просто проходить лонг. Зараз він почне рухатися на шифті в сторону А-сайту. На А зараз грає лише один Annihilation з АВП. І він зараз взагалі не думає про те, щоб перевіряти лонг. У нас тут вихід на Б вже розпочався. Бартак зустрічає смок своїм тілом. Скор робить 2 кіли. А Annihilation дочекався Фейма.
Що зробив Фліт щойно? Що зробив Фліт? О боже, це може змінити хід усієї першої половини. Бомба встановлюється, бліц. Грає на воді, але здається, бліц чекають, чи не зовсім. Падає Джейм, Фліт один проти двох, один на один після фрагу по анігілейшену. І ось він бліц, і Фліт виграє цей раунд. Це просто жесть, що це було? Покажіть нам це на повторі, будь ласка. Одним спреєм змінив хід усього раунду. Ну, а можливо, як і сказав, і усієї першої половини. Ось він перший кіл в цьому раунді. Потім... Оп, Фліт вбиває скоро. Ну, я так розумію, там в лінійку просто стояли двоє гравців IHC. Ну, це жесть, чесно кажучи. Це просто жесть. Шість-шість. Гроші у IHC все ще є. І подивіться, що зробила Outsiders. Вони просто почекали агресії в бік монстру. Захист часто таке робить. Тож, власне, ось. Риф, бліц, робить ентрі кікард, розмінюється. Фліт вбиває скоро, анігілейшн останній. Звичайно, було б непогано його знайти, вибити цей авік, тому що анігілейшн — це дуже небезпечний снайпер. Да і, в принципі, як ми бачимо, анігілейшн нікуди і не поспішає. Він розуміє, що його оточили, він розуміє, що фейм часто ходить в спину. І анігілейшн просто сідає у куточок, смиренно чекаючи зустрічі з, ну, можливо, зі смертю. Так, ось він і фейм. І ось вона смерть. На цей раунд грошей у IHC. Ні, вони є, але, звичайно, краще залишити на останній раунд першої половини. А ще краще подивитися на коефіцієнти від нашого партнера GGBet. Друзі, плюс 200% бонусу на перший депозит за промокодом MC, банер в описі трансляції, а коефіцієнти от такі, які ви їх бачите. 1.03 на Outsiders, 11.56 на IHC. Це на перемогу в Best of 3 зустрічі, та тим не менш, ну, ледь не 12, це дуже багато. Це дуже багато. Ой, дивимось далі. Не вірять букмекери у перемогу IHC в цій Best of 3 зустрічі. Хоча на першій мапі вони непогано так бились. Де і тут начебто, ну, подивіться самі. Ой, оце може бути дуже круто. Немає жодної інформації про снайпера, але флешка все одно прилітає. Ай-яй-яй. Кайрон ще вбиває Барта. Я не знаю, як там Барт. Не зміг вбити. Можливо, девайс був занадто поганий, бо я не встиг побачити, з чим грав захисник в цій ситуації. Та так чи інакше, раунд, ну, складався до якогось часу точно на користь Outsiders. А от зараз вже, як то кажуть, не все так однозначно. Фліт дочекався скоро і отримав голову. Ось в чому проблема. 2 на 5 зараз можуть виграти скор та бліц. Бліц мінус Кейро. Жесть. Джейм 1 проти 2. Як це відбувається? Ну, шансів у Джейма небагато.
По-перше, не те, щоб він дуже круто грав в цілому на цій мапі. 3-7 у нього статистика. По-друге, абсолютно ніякої інформації про суперника. Що ж, зараз помітить скоро. І є впевнений кіл, залишається 1-1 проти Бліца, у якого 9 хп. До речі, я не знаю, чи є інформація у Джейма про те, що у Бліца 9 хп, але якщо Джейм грає з П250, то має бути. Ми бачимо, що Монгол йде через хелпу. Втрачає доволі багато часу, де і плюс до усього у нього немає дефуз кітів. І димо. І це буде сейф. І це буде 8-й раунд для аутсайдерс, як це і мало б статися. Але, ну, я нагадаю, що аутсайдерс були буквально в смерті Джейма. В одній смерті Джейма від поразки в цьому раунді, де вони були 5-2. Щось на кшталт цього. Останній раунд першої половини на ваших екранах. Бачимо бай від IHC. Ех, він далеко не найкращий. МПшка, Фама, Семка, АВП. І порожній аплент. Жесть. А який бруд, який бруд, IHC. І не вперше. І не вперше вони віддають цю точку. Вони укріпили коннектор, до речі. І, як ми бачимо, у Фейма з'явилася думка, що це можливо. І, власне, він не помилився. Все, тепер ну, можна констатувати, я думаю, 9-й раунд для команди Outsiders. Але... все ж таки, як не крути, ще, мабуть, ранувато. 3-5. Хоч і без дефуз кітів, але у IHC є шанси роздефузити цю бомбу. А ось тепер їх значно менше. Техно! 1-5. No way. Немає шансів, друзі. 9-6. Outsiders виграють атаку на оверпасі. Я хочу нагадати вам, що мейнкаст спільно з донат-сервісом Donatello зібрали вже декілька мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України. І все це також разом з вами і завдяки вам. Тож долучайтеся до допомоги. Банер в описі трансляції. А у нас в матчі невелика перерва. Is a virtue, and the lack of that can truly hurt you. I just want to give you the tools to thrive in a world so cold against you and I. I ain't perfect, nowhere near it, but I will share what was shared with me when I didn't want to hear it. Law of attraction, yeah, thoughts become things, so monitor what you think about, it does bring good and bad vibes to fruition. I can lead you the truth, but I can't make you listen. Now it takes us to save us. The money ain't never changed us. We gon' do what we made ya. Gotta grind till it take all your pain away. It takes us to save us. The money ain't never changed us. We gon' do what we made ya. Gotta grind till it take all the pain away. And that's all facts, that's raw rap. Pushing buckets, still trying to find my way to the left.
back. Pushing my pen, still trying to get rich off rap. Pissed off at the oversaturation of that. Passionate about the craft, throwing away the trash. Television with this, hoping that I don't crash. Planning for my success, only thing keep me stressed. Gotta do it the best, nothing more, nothing less. Never with the fugazi, he try to play me, I'm cool. Fool me one, shame on you. Fool me twice, I'm a fool. Calculating my moves, execute with precision. Separating myself, gotta keep it consistent. Nothing too heavy to lift, no mountain too high to climb. Exceed expectations every time I ride a rhyme. You see it, this what hard work look like. We don't know failure, out of mind, out of sight, life. It takes us to save us. The money ain't never change us. We gon' do what we made ya. Gotta grind till it take all the pain away. It takes us to save us. The money ain't never change us. We gon' do what we made ya. Gotta grind till it take all the pain away. Tell the waitress start another round. Millie on my wrist, I bust it down. King in my city, wear the crown. Got a check, need another now. I can never get enough. Woo. Yeah, that's right. I can never get enough. Come on. Woo. I can never get enough. You crank getting money, need a new set. Try to go again, section, need a new bet. Been here 10 summers, boy, and I ain't lose yet. Cause I can never get enough. Jordan for my team, I'm LeBron in my city. Way ahead of these men. Що, друзі, ми повертаємося. Точніше, я повертаюся, я тут сьогодні сам. 9-6 на другій мапі Outsiders. Ну, виглядають сильнішими, відверто кажучи. Зараз ще й перейшли за захист. По ідеї, тепер має бути ще простіше, але на практиці, як воно виявиться, ми дізнаємося от зовсім-зовсім скоро. Є Долберети у фліта, він грає. Ну, вже під А, вже просто уся команда стягується під Аплен. А Айчі ж, ой! Друзі, це тактика третіх левелів Фейсету, якщо що. І вона працює. Безвідмовно. Це просто жесть. Ну, бомба буде. Вочевидь, бомбу поставити зможуть Айчі. А от чи зможуть її захистити? Ось це питання. Подивіться, що роблять Техно та Бліц. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це геніально. Це дуже геніально. Техно вбиває фліта. Один з гравців нападу грає на дев'ятці. Цей раунд виграти, ну, просто неможливо. Дефускетів немає. 9-7. IHC. Показали майстер-клас, як грати з пістолетами за напад. Outsiders роблять форс. Є Фамасу, кікер та скауту Джейма. Два дігли, 5-7. Побачимо, чи спрацює їхня ідея, їхній план. Кікерта підсадили, але він розуміє, що, по-перше, там нікого немає, по-друге, він не може залишатися там довго, тому що єдиний девайс в команді треба якимось чином реалізовувати і робити це якомога активніше. Барт, мінус по фліту, кікарт розмінюється. Так.
Ой-ой-ой. Я хіт від Джейми. Був стрибок також. Стрибок, очевидь, зайвий. Ой-ой-ой, Кайрон! І можна було по третьому поставити, але я розумію, що треба жити довго. Боже, він буває ще анігілейшн, а скоро один проти трьох. Кайрона вбив, але Кайрон зробив максимум. В цій ситуації Фейм ставить в голову, аутсайдерс виграють форсу відповідь після програної пістолетки. І я мушу визнати, що це просто жесть. Що зробив Кайрон? Це... не описати словами. Вихід на плент, від IHC, стеками, все як має бути. Фейм робить два мінуси і вибиває бомбу. Виграє якийсь час для своїх тіммейтів. Тут ще прилітає дим в банк. Джейм зашиває бліца, але бомба ставиться. До речі, бомба ставилася під банк, що цікаво. Так, анігілейшн спалився, робить... Ой, два мінуси анігілейшн, що це було? Жесть! Я не знаю, як він грає з цим діглом, але йому варто зробити курс. І цей курс має пройти кожен програвець, в принципі. Просто вау. Хвилина 25. Подивіться на радар. Ай, всі йдуть через лонг. Полетіли гранати і... ну, аутсайдерс, це, до речі, мабуть, зараз, скоріше, не дуже готові до цього виходу, ніж готові. Але, в принципі, час налаштуватися був. Принаймні у Фейма. Він робить два мінуси. Кайрон. Лише один, але бліц на 2% здоров'я залишається в клач моменті 1 в 2. Прямо на... зараз на нього виходить кікер. І дифузить вже встановлену бомбу. 12-7. Аутсайдерс стають все ближчими до перемоги. Після встановленої бомби IHC. Роблять форс. Мають три галіли, 2К47. І... нуль гранат. Ну, на хвилині 25 їх залишається нуль. На жаль, от. Так що...
Побажаємо успіху. Побажаємо успіху, звичайно, з виходом на контакт. Але шансів, відверто кажучи, небагато у IFC. Але з іншого боку, дуже часто, коли я кажу про відсутність гранат і шансів разом з ними, команда нападу виграє раунд. Тож давайте просто перевіримо цю теорію. Фліт робить перший мінус по скору, пішов вихід далі. Ну що ж, ця теорія, як ми бачимо, не працює. Так, останній. 13-й для Outsiders по $3000 у IFC. І зараз було б вже непогано зіграти хоча б 1-2 кабай. Щоб хоча б, ну, один нормальний бай все ж таки був. Я не дуже розумію, чому в попередньому раунді IFC вирішили зіграти форс. Але, ну, він виявився абсолютно провальним. Даблкіл, анігілейшн, непогано. Фаст вихід на Б може спрацювати як швейцарський годинник, але він не спрацював. IFC, здається, просто розслабились. Вони не беруть паузи. Вони діють просто на бум. До речі, як тільки я сказав про паузу, вони взяли, почули, мабуть. Ну, пауза, мабуть, ну, інтернаціональне слово, воно на всіх мовах світу, пауза, павза, пауз і так далі. Вона дійсно не завадить зараз IFC. Рахунок 14-7. Треба камбечити дуже-дуже довго. Дуже-дуже важко. А це ще й за умови того, що Outsiders виграли першу мапу. Коротше, тут все близиться до 2-0. Хвилин 35. 22-го раунду. Лише початок. Можливо, початок кінця. Буфліт робить ентрі по техно. Ось такі тут пироги відбуваються. Анігілейшн підходить до виходу через шорт. Отут під флешку можна дуже круто здіяти, але анігілейшн в блайнді від флешки тіммейта, друзі. Бліц падає, жодного гравця навіть Outsiders не втратили в цьому раунді. 15-7. Один раунд відділяє команду Outsiders від наступної стадії верхньої сітки. І один раунд відділяє команду IHC від нижньої сітки. Тобто IHC, якщо приграють зараз, вони не вилітають з ESL Pro Ліги, вони просто гратимуть далі. Ну, так, на виживання, скажімо так. Хоча це буде не дуже приємно, але матчі теж будуть не такими важкими, принаймні перші матчі. Ну, а як буде потім, вже будемо дивитися. Техно виходить в дим і, ну, це читається, або навіть, скоріш за все, було почуто, бо Техно почав шифтити вже буквально за смаком. Ой, а тут ще й хаєшка на бус прилітає. Ну як же вони читають? Фліт на префаєрі, мінус по бліцу. 3 на 5. IHC в трьох смертях від поразки. Буквально. Перша. Друга, третя, мабуть, питання часу, але Annihilation та Score ще спробують щось зробити. Вони змінюють вектор нападу. А йдуть під апленд. У них ще є ціла хвилина. Але ми бачимо, що Outsiders також не дурні, і вони вже стягнулися на аплент. Вони тут втрьох. Ой-ой-ой. Ну це буде дуже боляче. Я не знаю, як Annihilation та скоро зараз вскрити трьох, але Annihilation має дігл, і він працює завжди.
Щоправда, зараз працював лише на один кіл. 16-7. 16-7, і це перемога для Outsiders з рахунком 2-0. В першій Best of 3 серії. Як ми бачимо, особливих емоцій немає ані в одної, ані в іншої команди, бо, по суті, ну, перший матч. Ну, окей. Ну, окей, ми виграли Outsiders. Точніше, IHC. І що? Ну, а IHC, в свою чергу, такі...